Заспівай колядку і отримає подарунок від патрульних поліцейських. Шкільні офіцери поліції на Соборній площі влаштували для дітлахів справжнє свято. Маленькі чернівчани мали змогу відчути себе у ролі копа. Дітлахам дозволили сісти за кермо службового автомобіля, показали, у якому екіпіруванні працює поліція, та розказали, як поводитися на дорогах міста. Про свята із копами розкаже моя колега. Тарасові 9 років. Він каже, вже приходив на зустріч із патрульними поліцейськими минулого року. Та залюбки завітав і зараз. Каже, професія поліцейського його дуже цікавить. Якщо не буде поліцейський, то всі будуть красти, буде погано, все місто буде, краще буде дуже погано. Щоправда, стати копом хлопець не мріє. На Соборній площі Чернівців за лічені хвилини зібралося кілька десятків дітлахів. Всіх їх запросили в гості до патрульної поліції. Сьогодні до нас взагалі запрошено діток з сімей з складними життєвими обставинами, а також дітки, які просто будуть гуляти на площі. Ми плануємо розказати їм, як працює управління патрульної поліції, показати наших працівників роти тактико-оперативного реагування, також поспілкуватися з ними, показати, що поліцейські їхні друзі і що до поліції треба звертатися, якщо їм потрібна допомога. А ще патрульні у співпраці зі Святим Миколаєм роздавали малюкам подарунки. Але тільки за умови, якщо діти наважувалися розказати віршик, заспівати колядку або ж защедрувати. Сміливців виявилося безліч. Як дірка і світля, святе народилось дитя. Вечеря на білому обрусі, молитва во ім'я Отця, незримно маленький Ісус заходить у наші серця. Ми відвідуємо такі сім'ї кожного разу, кожного тижня ми по 5-6 сімей відвідуємо, спілкуємося з батьками, з дітками. Взагалі хочемо, щоб цим діткам, щоб вони мріяли, щоб вони розуміли, що життя, вони не одинокі, що ми їм завжди допоможемо і в майбутньому, можливо, вони захотять вибрати професію саме патрульних поліцейських. Це свято організували для діток шкільні офіцери поліції. Кажуть, за 3 роки роботи дітлахи не втомилися цікавитися специфікою роботи поліцейських. Вже приємно, що ми вже майже 3 роки працюємо, а ось цей ажіотаж навколо наших патрульних автомобілів не згасає. А мені здається, ще більше дітей хоче попробувати. Навіть ті дітки, які вже були у нас неодноразово, вони знову приходять і приходять. Нам дуже приємно, що цікавляться нашою професією, що діткам з нами цікаво, що вони нам довіряють, вони не бояться і приходять до нас. Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».